Ми провели в себе перший дорожнянський дюж віком дітей від 5 року та молодші. Це підготовка була до чемпіонату України. Діти пройшли сітку на 12 команд, зіграли. А 3-4 ми робили турнір міжобласний, в якому прийняла участь Вінницька, Житомирська і Хмельницька область, 16 команд. Також від 5 та молодші. І діти пройшли і набрали рейтинг. І відповідно того рейтингу, який вони посіли на цих змаганнях, заявлені на чемпіонат України.